89% людей вважає булінг або шкодування проблемою в українських школах. Кожен другий школяр є жертвою булінгу. Це серйозна проблема, яка може нашкодити дитині. Як з нею боротися – уже за мить. Булінг – це цькування однієї дитини іншою. Агресивне переслідування, яке часто поширене в школах. Випадки насильства серед учнів завжди були частиною школи. Однак зараз вони стають дедалі помітнішими. Булерами найчастіше стають ті, хто ростуть без заборон та авторитету батьків. Але в той же час їм не вистачає уваги і поваги дорослих. У разі, якщо над дитиною знущаються, батьки повинні уважно вислуховувати скарги дитини і ставитися до цього серйозно, а не просто відмахуватися словами «дай здачі», радять психологи. Завдяки підтримці батьків дітям легше переживати проблеми в школі. Дуже багато є конфліктів на фінансовій основі, коли дитина бачить різницю фінансової ситуації своєї сім'ї або інших дітей в школі. Це може бути релігійна основа, це може бути будь-яка інша основа. Треба працювати не з наслідками, а з причиною. Дитину треба вислухати, дитину треба зрозуміти. Не завжди в цьому конфлікті винні оточуючі. Можливо, є причина в самій дитині. Тоді треба вже працювати з дитиною. Решта дітей, спостерігаючи за діями булера, або їх ігнорують, або обурюються та намагаються втрутитися. Іринка – учениця 6 класу. Розповідає, намагається не конфліктувати із однокласниками. Та все ж буває по-різному. Були різні ситуації, тобто і я деколи могла посваритися з кимось, але ми сварились, мирилися. Були невеличкі конфлікти, а деколи ми самі один одному допомагаємо. Наприклад, посварилися мої подруги, то я не буду просто сидіти з боку і казати «сваріться далі». Я, звісно, також можу втрутитись і щось допомогти їм, щоб вони розібралися разом. За останні кілька місяців близько 70% дітей в Україні стикалися з проблемою цькування. І майже половина з них нікому про це не розповідали. Дітям не варто намагатися вирішити ситуацію самотужки. Адже з булером не завжди можна порозумітися. Краще звернутися до батьків, вчителів або старших, яким дитина довіряє. Завуч 14-ї школи пані Оксана розповіла, як вони вирішують конфлікти і що роблять, аби вони зовсім не відбувалися. З самого ранку, як ви бачите, ми починаємо такі наші ранкові зустрічі, де діти вчаться говорити один одному гарні слова, компліменти, вони вітаються один з одним, вони усміхаються, вони створюють собі настрій такий позитивний на цілий день. Це теж закладає таку модель правильної поведінки один з одним, що ми всі разом в одному колективі, ми повинні поводитись гарно і дружно один з одним. Оксана Добровольська розповідає, клас повинен бути не тільки антибулінговим, він має бути пропозитивним. Учитель повинен робити так, щоб учні змогли публічно висловити вдячність своїм однокласникам за добру та чуйну поведінку. Регулярно проводити заходи з формування навичок колективної роботи, заохочувати учнів до використання мови підтримки. Модель поведінки закладається ще у сім'ї. І тому батьки повинні пам'ятати, що не виховувати дітей, а виховувати самих себе. Варто пам'ятати, наголошує психолог, не можна закривати очі навіть на найменший прояв цькування. Адже розібратися з ситуацією можна лише спільними зусиллями і тільки якщо вчасно звернути на неї увагу.